Хвилини, які рятують життя. У Черкасах перевірили, чи пропускають водії спецтранспорт. Акція «Увага! Спецсигнал» нині триває по всій країні. Вона має профілактичну мету. Отож, чи пропускали карету швидкою із сиреною черкащани та як карають порушників, розповість наша Анна Савич. Дві карети швидких вирушають із центру екстреної допомоги, нібито на виклик. Їх супроводжують патрульні. Зупиняємо автомобіль держномер SA0659AT. Автомобіль марки «ВАЗ». Перші хвилини рейду і перший порушник. Водій пояснює, швидку не помітив. Вам рухався із вімкненими світловими сигналами деякий час. Аж потім вже, як виявилося, що ви не реагуєте, аж потім вже вимкнули звуковий сигнал. Звуковий сигнал вимкнув, я прийняв так. Хто правий, з'ясовують за відеофіксацією. Опісля водієві виписують штраф. Утім, він його оскаржуватиме. Будемо вирішувати по даній ситуації далі, подавати клопотання і так далі. Пан Віталій – водій швидкої. Відмовки інших кермувальників, що ті нібито не помічають проблискових маячків, його обурюють. А ті, які на бампері, їх те саме? Ті, які на бампері встановлені, щоб на легковому автомобілі їх було видно. Ви, коли дивитесь у зеркало заднього виду, то можете верхніх не бачити, а от ті, які на бампері, точно побачите. Доїздити на виклик швидка має за 10 хвилин, пояснює керівник центру. Однак виконання цього нормативу, додає, залежить від низки факторів. Дуже часто, особливо в ситуації критичній, люди путають адреса. Друге питання – це, звісно ж, дорожнє покриття. І третє, яке є одним із трьох основних – це пробки на дорогах, коли швидка не може доїхати. Лише за годину рейду швидку проігнорували 5 водіїв, кількох оштрафували, решта відбувалася попередженням і профілактичною бесідою. Було винесено 3 постанови по даним правопорушенням, а саме за частиною 3 статті 122 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Сума штрафу складає 510 гривень. За дане правопорушення. Акція «Увага! Спецсигнал» нині триває по всій країні. Водіїв перевірятимуть щонайменше 2 тижні, кажуть у патрульній. Анна Савич, Ніколас Дубінський, Віка новини.